Спалахнули, наче сірники. В Кропивницькому горіли меблеві склади. Пожежа трапилася у півдні. Вогонь охопив 500 квадратних метрів складських приміщень. Аби загасити полум'я, вогнеборцям знадобилось близько 2 годин. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Збитки, які завдав вогонь, наразі обраховують. До гасіння цієї пожежі залучалось 30 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки першого державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.